Доброго дня, шановні колеги. Щойно завершилось чергове засідання Конституційної комісії. Ви були на ньому присутні, ми працюємо, власне, відкрито. Дуже важливо те, що ми працюємо достатньо інтенсивно, і підхід щодо організації роботи у профільних групах показав свою ефективність, і ви бачили, що доповіді були змістовні. Є певні вже в трьох напрямках роботи комісії і робочих груп, в трьох напрямках є відповідні результати, є ще питання до дискусії, але дуже важливо, що ті дискусії в групах Конституційної комісії відбуваються достатньо продуктивно, де кожен член комісії може донести свою думку, свої ідеї, свої пропозиції і знайти розуміння. Дуже важливо, що цей підхід щодо пошуку спільних рішень фактично демонструють всі колеги по Конституційній комісії. Визначили ми сьогодні і по децентралізації важливі питання щодо рівнів місцевого самоврядування, визначили питання щодо того, що розподіл повноважень буде відбуватись саме з самого низу, з базового рівня. Також є пропозиції по назві базового рівня – це громади, повіти і регіони, якими є області України, в тому числі Автономна Республіка Крим. Ряд питань, які були важливими, сьогодні вже є узгодженими. Далі ми працюємо на наступному тижні по трьом групам і будемо визначати відповіді на запитання, які ви чули у доповідях координаторів цих груп. Що стосується відкритості, то ми започатковуємо і будемо продовжувати процес обговорення на територіях, в регіонах. Більше треба спілкуватися сьогодні з людьми, більше бути відкритими, оскільки дуже важливо, щоб люди на місцях були включені в процес реформування, як в базовому рівні Конституції, так і тих змін, які вже сьогодні дає українське законодавство щодо децентралізації. Я маю на увазі і фінансову децентралізацію, яка сьогодні діє, і питання щодо створення спроможних територіальних громад. Тобто це все потребує більш широкого діалогу, і цей діалог, його масштаби будуть постійно розширюватися. Це і круглі столи, це зустрічі, це формування офісів з реформ на території, на територіях громад, областей. Ми будемо це відповідним чином продовжувати. Будь ласка, ваше запитання, готове до відповіді. Олексій, Інтерфакс, прошу. Ну, фактично, ви бачили, що по децентралізації вже на 70% базові речі вони визначені щодо рівнів підсудності, субсидіарності, тобто базових принципів, все інше це є текст. Визначений представників держави, визначені функції, які необхідно передати таким представникам. І далі треба буде визначати механізм балансу і противаг в цьому питанні. Це буде наступна дискусія. Що стосується правосуддя, ви почули, що вже є дискусії, яких потрібно мати кваліфікаційні вимоги, вже є декілька варіантів того, які можуть бути рішення. І в даному випадку можу зазначити, що теж відповіді будуть достатньо швидкими. По правам людини ви теж чули, що будуть і круглі столи, і визначені вже ті розділи, в які є, на які вже є відповідь. Тобто фактично ми рухаємося достатньо інтенсивно до формування повного тексту. Але хочу наголосити, що цей текст – це буде тільки варіанти пропозиції президента України щодо внесення змін до Конституції. Конституційний процес ми будемо продовжувати достатньо широко, оскільки маємо власний досвід більше ніж, ну, майже 20 років діючої Конституції, і ми розуміємо, що певні речі потрібно вже сьогодні коригувати, спираючись на власний досвід. Тому ми працюємо відкрито, як тільки будуть певні надбання, ми зразу будемо вас інформувати про це. Питання, як ви коментуєте пропозиції представників ДНР, ЛНР щодо змін до Конституції, які передбачають позаблоковість України, російську мову на їх території, як офіційної? Хочу... Друзі, хотів би вас повернути до того, що немає їхніх, немає наших, немає ваших. У нас є Україна, суверенна держава. І дуже важливо, щоб ми користувалися тим, що ми це всі з вами усвідомлюємо.
Щодо пропозицій, будь-який громадянин України може надати свої пропозиції. До речі, я не сказав про це, але от незабаром буде запущено сайт Конституційної комісії, де кожен може надати свої пропозиції. Відповідно, ці пропозиції будуть опрацьовані. Сьогодні працює тристороння контактна група, яка може напрацьовувати рішення і надавати їх Конституційну комісію. Ми будемо їх розглядати без жодних застережень. Оскільки ми вважаємо, що кожна пропозиція, яка б вона не лунала, має бути опрацьована дуже професійно. Хочу також запевнити, що ми працюємо з Радою Європи, ми співпрацюємо і в подальшому будемо співпрацювати з Венеційською комісією. Тому Конституційна комісія робить свою роботу, буде від контактної групи офіційна інформація, ми, звісно, будемо її опрацьовувати, будемо вас інформувати, ми абсолютно відкриті. А ці пропозиції буде розглядати Конституційна комісія? Це не контактна група? На сьогодні офіційних пропозицій Конституційна комісія не отримала офіційно. Колеги, ще питання. Скажіть, будь ласка, ви зустрічалися з Вікторією Нуландовою, чи збираєтеся з нею зустрітися? Про що зараз будуться переговори і щось таке? Сьогодні була зустріч з заступником держсекретаря Вікторією Нуланд. Ми проговорили питання, в тому числі, внутрішніх реформ, питання планів парламенту. Хочу зазначити, що на наступному тижні ми запропонуємо і презентуємо план законодавчого забезпечення подальших реформ в Україні. Мені було приємно, що було відзначено достатньо результативну роботу парламенту в певних питаннях, а саме і деолігархізації, і питання антикорупції, питання, які стосуються виконання наших зобов'язань щодо Міжнародного валютного фонду. Ми, що би хто сьогодні не сказав, але цей парламент, ця коаліція, яка є непростою, але достатньо живою, демонструє можливості прийняття рішень самих важливих, які ще декілька років назад були б неможливими в стінах парламенту. Сьогодні це демонструє парламент. Тобто ми обговорили реформи, ми проговорили плани і робочі питання в стінах парламенту. Пані Журмлі, зліва, прошу. Юридична практика, Ольга Клієнко. Скажіть, будь ласка, чи правильно ми зрозуміли, що Конституційна комісія відмовилась від ідеї внесення фрагментарних оперативних змін в частині децентралізації влади, як це анонсувалося на минулому засіданні, і сьогодні вже мав би бути певний підготовлений законопроект з тим, аби парламент на двох сесіях встиг ухвалити його до місцевих виборів. Наразі йдеться вже про системні зміни по усім трьом напрямкам. Я не думаю, що ви зрозуміли вірно, оскільки те, що ми сьогодні бачили, це на 70% готовий проєкт закону. Але проєкт закону має відповідні статті. В цих статтях є відповідні підходи і чіткі дуже норми. І на 70% питань щодо децентралізації, так як ми говорили в минулому засіданні, ми вже знайшли відповіді. Дискусії проходили, от вчора дискусії проходили цілий день, закінчились пізно ввечері в стінах українського парламенту. На наступному тижні теж будемо далі дискутувати, але основні базові принципи визначили. Три рівні. От, наприклад, визначили, що на рівні району і області буде створений виконком. Виконком буде очолювати, от є пропозиція наступна, щоб виконком очолювала людина, яка буде призначена депутатами районної, ну, повітової або обласної ради, відповідно, не з депутатського корпусу виконком, а голова ради має бути одним із представників депутатського корпусу. Це вже означає фундаментальну річ, що буде два представника, які один буде очолювати виконавчу раду, інший буде очолювати представницький орган. І тут є абсолютно консенсусне рішення, а воно є надзвичайно важливим, фундаментальним. Друга позиція щодо взагалі там створення виконкомів, прийнято рішення, що вони будуть створені. Це теж є надзвичайно важливо. Питання повсюдності місцевого самоврядування. Ви ж знаєте, що є два органи місцевого самоврядування, дві громади, але між ними немає спільного межі. І от тут, там, де немає спільної межі, між ними керує не органи місцевого самоврядування, не депутати, які ми обираємо, а там керує державна влада, яка призначається з Києва. Це є неприпустимо. Тому визначено комісію, що повсюдність місцевого самоврядування буде забезпечена саме в рамках конституційних змін. Це означає теж достатньо фундаментальну річ. Третя позиція – субсидіарність. Це означає, що з центру, з області і з повіту, з району все буде передано максимально вниз. Далі визначено, що місцеві громади будуть
мати конституційне право претендувати на частину загальнонаціональних податків. Це фінансова децентралізація, це теж визначено. І це вже буде укладатись в конкретні статті, в конкретні розділи змін до Конституції України. Тому ми йдемо в тому варіанті, про який ми сказали. І буквально за цей невеликий період часу вже достатньо багато речей проговорено і по ним прийнято рішення. Це дуже важливо. Колеги, якщо немає питань... Були ж і інші варіанти. Були варіанти того, що треба спочатку попрацювати над тим, щоб подивитись, якою може бути концепція. Ну, ми це пам'ятаємо. Пам'ятаєте Конституційну асамблею, коли роками говорили про зміни? А зараз зовсім інший практичний підхід. Рішення. Далі ми встигаємо. Нам до 15 липня, включно з 15 липня, потрібно двічі проголосувати. Два місяці цього є абсолютно достатньо, щоб це зробити в стінах українського парламенту. Нам потрібно буде проводити і політичну дискусію. Зараз іде дискусія не політична. Зараз іде дискусія абсолютно професійна. Конституціоналісти, ті, хто мають великий досвід в цій сфері, сьогодні працюють і в тому числі і в сфері місцевого самоврядування, і судочинства, і прав людини. Вони мають сьогодні широку дискусію професійну. Далі ми перейдемо на політичну дискусію, що будуть підтримувати політичні сили. Але я переконаний у тому, що максимальне проговорення на стадії формування дасть можливість підвищити шанси політичного консенсусу. Дякую за вашу увагу. Бажаю успіхів.